А от на Черкащині техніка зі сніговими заметами не справляється. Рух транспорту ускладнений. Ну ви самі бачите, що тут ще показувати. Ви самі бачите, безлад. Ну як ви думаєте? Від 5 ранку я не можу проїхати, ні під'їхати до остановки, ні виїхати з остановки. Ніде ніхто не випустить і не запустить на остановку. Як ви думаєте, як мені працюється? Міська влада прозвітувала про готовність комунальних служб, мовляв, і техніка готова, і посипковий матеріал є. Однак водії роботою комунальників не задоволені. На кожному кроці автомобілі буксують у снігових заметах. Давай, о, так. Хороший. Ну, що не бачите, ну, зніміть туди дорогу. Той, що машини пробили, ніхто там нічого не чистив. Не всі водії справляються із маневруванням на засніженій дорозі. У ДТП, на щастя, із постраждалих поки що тільки автомобілі. Тетяна – пасажирка однієї з розбитих машин. Через слизьку дорогу водій не зумів вчасно загальмувати. Ми їхали метрів за 30, як розвернуло цю машину, і ми не могли зупинитися. Ми не могли зупинитися, машину просто юзом пхало. Перед нами навстрічну їхали, автобус їхав двохетажний. Нам що треба було в'їжджати або в автобус, або в цю машину. Якщо на проїжджій частині працює хоч якась техніка, то у дворах і пішохідних зонах люди самі беруться за лопати. Сьогодні їде трактор сьогодні. Ну ти все одно ж їдеш, опусти цей ковшик, прочисть трохи дорогу цю. Ні, ноль. Тротуари всі забиті, все забито сніг. Ми все самі робимо. Гляньте на центр міста, машини мучаться, аварія на аварії, люди всі чистять, виходять лопатами чистять, нема ні тракторів, нічого немає.